Фармадол – таблетки від головного болю. Так, друзі, ну а у нас зараз з'явиться в нашому ефірі в ваших телевізорах наша рекордсменка. А по-іншому ми не можемо сказати. Колега, журналістка, ведуча ТСН Марічка Падалко подолала марафон в Бостоні, в Америці. 142 кілометри і 143 метри, здається. Оце вам скажу, оце вау. І це рекорд для України, по-іншому не скажеш. І зараз Марічка має з'явитися. Я не знаю, що доброго вона відчуває. Ранку. Доброго ранку. Америка на зв'язку, Марічка Падалко, доброго ранку. Привіт, привіт, доброго ранку. У нас ще така ніч, я тут в готелі знайшла собі такий закуточок, так що з вами поспілкуватися. Друзі, дякую вам величезно за підтримку. Бачите, можу вам похвалитися, що таки добігла, що все добре, все фантастично. Як ми тебе обіймали? Там на відстані великій, на іншому континенті. Підтримували. Я це так відчувала. Марічко, як ти себе почуваєш після 42 кілометрів? Який твій рекорд, до речі, і як ти себе почуваєш? Я себе дуже добре почуваю, тому що Бостон – це такий марафон, де неймовірна підтримка людей. І ну, я тут вже ж не за результатом якимось, правильно? Моя тут головна місія – бути амбасадором для благодійної організації і привертати своєю участю увагу, власне, до неї. Тому на своїй дистанції я намагалась просто, по-перше, підбігти до кожного українського прапора, який я бачила. Ну так, да, я сама теж фінішувала, звісно, з українським прапором, і це було круто, коли я його вже дістала в кінці, на останньому кілометрі. Тут зразу всі зрозуміли, що в мене на плечах, і почали кричати або «Слава Україні», якщо це були наші, або, як вони кажуть, «Слава Україна», «Слава Україна», так вони розуміють. І я кожному відповідала, на дистанції підбігла до кожного українського прапора, який я бачила, причому так було смішно, стоїть такий чолов'яга і на високій палці махає українським прапором, я така до нього біжу і кричу «Слава Україні!». А він такий так на мене нездивовано дивиться і каже «О, have a nice run!». Тобто я зрозуміла, що він був навіть не українцем, який стояв з прапором. Тому, знаєш, Руслан, Люда, я думаю, що всі глядачі знають, як взагалі українські прапори за кордоном ще більше розчулюють, ніж вдома, коли ти їх бачиш, це надзвичайно приємно. Марічко, ну це фантастично, тому що я знаю, ми знаємо всі, що ти багато років береш участь в марафонах, але в бостонському вперше, і цього разу ти вирішила долучитися саме через цю благодійну мету і ще раз пробігти 42 кілометри, тобі це прекрасно вдалося. І розкажи ще, чи окрім того, що ти зустрічала під час того, як бігла, українців і не українців, які тебе підтримували, з ким ти там гуртувала? Ще були якісь окремі компанії українців, з якими ви спілкувалися, які тобі теж допомогли і підтримали у цьому марафоні? Ну, по-перше, я українця, ну, звісно, перших українців, які я зустріла по дорозі до Бостона, це були, ми зустрілися в черзі до, вибачте, туалету на перельоті великому трансатлантичному, бо я почула двоє людей розмовляють українською, я кажу, ой, ви типу на марафон? А каже, так, ми на марафон, у нас тут є група, ми тебе додамо. Ну, українці вміють так зразу знайти там якусь групу, рубку створити, об'єднуватися, гуртуватися. Тому тут всі один одного в такій групі підтримували. І всі, слава Богу, наші учасники, які були, добігли. Багато з них живуть в Америці і є громадянами України, бо не так зараз просто в Америку приїхати. Надзвичайно ще така була подія в суботу, тому що бостонський марафон – це не лише подія. Сьогодні була найголовніша, а до того, ну, як і на Київському, бувають забіги, які відбуваються коротше, вони відбуваються напередодні. Наприклад, на забігу 5 кілометрів біг наш військовий, який лише 7 місяців тому, уявіть, 7 місяців тому втратив дві ноги. Зараз йому допомогли в Америці так само благодійна організація. Її підтримувала ще минулого року на Times Square Revived Soldiers Ukraine. Допомогли йому зробити протези, і він замість того, щоб бути на візку, вирішив таки бігти сам, а візок просто його був опору, і за 7 місяців після втрати двох ніг він зміг подолати дистанцію 5 кілометрів, і надзвичайно всі були за нього горді, надзвичайно з ним пишалися. Артем Мороз, я знаю, що він хоче наступного року здолати, якщо зможе, ще більшу відстань, ще більше дистанції, і оця участь його в марафоні дуже надихнула.
Бостонський марафон – це традиція, спортивна традиція в Америці, але зазначимо, в історію вписан цей марафон і трагічною подією цьогоріч, 10-та річниця від дня теракту на фініші Бостонського марафону в 2013 році. Нагадаємо, що тоді загинули три людини. У той день в забігу брала участь наша ведуча сніданку-вихідний Валентина Хамайко. До речі, в той момент Валя була вагітною своєю донечкою Мирославою. Їй пощастило в той момент фінішувати на 15 хвилин раніше до вибуху. А, Марічко, які заходи безпеки тут були спрацьовані нині? Тут, по-перше, тепер постійно заходи безпеки на Бостонському марафоні, але сьогодні, тобто цей марафон, це ще й була 10-та річниця, тому увага до тих, хто вижив під час того забігу, до тих, хто загинув, їхніх родин, вона була надзвичайна. От саме в тому місці, де ви бачили зараз на відео, був вибух, там встановлений пам'ятний знак, і до нього була там особлива церемонія покладання квітів. Взагалі, от, я помітила, що в Бостоні надзвичайно багато в горщиках і в землі зараз нарцисів. Я кажу, це у вас якийсь такий символ міста. Вони самі якось не могли мені точно відповісти, але на кожному цьому горщику написано «Boston Strong», що означає, типу, Бостон залишається сильним, якраз в пам'ять про тих подій, бо американці ж завжди будь-яку трагедію вони схильні переносити не в сум, не там Бостон сумує, а Бостон сильний. Бостон це пережив, Бостон підтримує тих, хто вижив, і тут окрема є група тих, хто пережив той фініш, коли вибухнула ця вибухівка, і от так само, ну, на 10-ту річницю багато про це згадували. Марічко, знаємо, що ти дуже ретельно готуєшся завжди до марафонів. Цьогоріч ти надзвичайно серйозно готувалася, тому що тобі допомагала срібна призерка Олімпіади Ірина Ліщинська. Розкажи, будь ласка, як ви готувалися і які поради спрацювали? Я скажу, що погодилася я взагалі бігти марафон і взагалі не збиралася найближчим часом якісь марафони бігти. Ми всі розуміємо, навіть якщо ми регулярно бігаємо, в якому ми зараз стані і після ковіду, і оцей рік війни, тому для мене пробіжки були такі більш короткі, просто для, ну, такий як антистрес, для підтримки, якщо можна так сказати, бойового духу. А коли мені запропонувала ця організація Sunflower of Peace за них пробігти і допомогти привернути до них увагу, і в мене був один день визначитися. Це було, я пам'ятаю, десь в середині грудня. Я подумала, якщо я зараз не погоджуся, може, в мене ніколи такої можливості більше не буде, тому що бостонський марафон зазвичай потребує дуже високих результатів. А я бігла від благодійників. Я сказала так. І почала бігати сама, але хороші люди, які мені дуже, яким я дуже вдячна, порадили, що коли ти готуєшся з тренером, насправді ти робиш не більше, бо я думаю, боже, з тренером жах, я ж там помру. Насправді ти з тренером робиш, можливо, і менше, але набагато-набагато розумніше. І от Іра мені дуже дистанційно допомогла правильно розподілити навантаження. А от те, що зараз, та Ірія надзвичайно вдячна, і хоча вона зараз за межами України, але дистанційно змогла мене дуже добре підготувати. І навіть коли в мене там була невеличка травма, дала мені можливість там відпочити і потім повернутися. Сьогодні ніяких болей вже так, нічого я не відчувала, тому... Марічко, тому це було прекрасно. Ти людина, яка мотивуєш, ти людина, якою ми пишаємося, ти людина, яку хочеться наслідувати своїми звершеннями. І, до речі, які звершення, які ставиш собі за мету найближчим часом? Наступні. Руслан, ти знаєш, в мене немає от, зараз якоїсь такої великої мети, і я розумію, що маючи на меті Бостон в квітні місяці, чи ці 4 місяці, маючи мету якусь персональну і якусь окрему від нашої великої спільної мети, вона мені дуже допомагала фокусуватися на майбутньому і якось думати вперед. Тому що от я зараз розумію, марафон закінчився, а далі ніякої мети, окрім перемоги, і окрім того, щоб всі наші рідні повернулися додому, в мене немає. І я розумію, що це дуже важко, тому що ти
не всім можеш допомогти, іноді ти взагалі нічим не можеш допомогти, а нам всім треба бути сильними, треба жити. Тому це дуже хороше запитання, Руслан. Я тобі вдячна. Я тільки ще зараз от трошки передихну, і я собі вигадаю якусь іншу мету, яка буде допомагати мені бути особисто сильною і дочекатися нашої великої перемоги. Ну і ще раз вписана в історію, Марічко, 47 років, троє дітей. Давай так, твої параметри, можна сказати, твого життя скажу. 42 кілометри, 195 метрів подолала. І це ще для Марічки Падалко, нашої колеги, нашої журналістки, нашої ведучої, не межа. Дякую, дякую тобі, Марічко. Ну так, да, я так чула, підводишся, Руслан. Ти казав, скільки там? 142 кілометри? 142, я думаю, це наступна ціль для тебе. Я думаю, ти її легко пробіжиш. Дає 142 кілометри, Марічка Падалко. Спасибі, обіймаємо. Я жартую, друзі, обіймаю вас. Обіймаємо. Обіймаємо тебе. Зазначимо, друзі, що на одній з популярніших світових стрімінгових платформ з'явиться ще й серіал про бостонський марафон під назвою «Американський розшук вибухи на бостонському марафоні», які ми згадували тільки що в включенні Марічки Падалко з Бостона. На нас чекають ексклюзивні архівні кадри драматичних подій у Бостоні в 2013 році. Ну і інтерв'ю свідків теракту, які пролють нове світло на трагедію. Ну а також побачимо кадри реконструкції тих подій. Прем'єра запланована на 2023 рік. А ще треба додати, що бостонський марафон – це найстаріший, найпрестижніший у світі марафон, так, де збирає до 30 тисяч професійних спортсменів і аматорів. І, власне, є найкращим майданчиком, як на мене, для того, щоб привернути увагу для важливих подій. Саме тому Марічка Падалко пробігла 42 кілометри. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.